Одесу, батьки зі Львова. В бенді були хлопці і дівки. Трохи мандрували, трохи випивали, співали повстанські пісні. В бенді була ляля, звали її Галя, схожою на Мерлін була. Но всі одеські кралі заздрили тій Галі, шостий розмір грудей повала. Ех, Галю, Галю, ти моя галушко, галушко. Ех, Галю, Галю, ти моя лялечко, лялечко. Ех, Галю, Галю, галина з винників, пробачте її. Виступали в клубах, грали по весіллях, адже і в Одесі люди є, що ні. Русофіли кляті взяли нас на хаті, то були агенти ФСБ. Тупо пикували, тубу поламали, кажуть, що приїхали ми зря. Толік мій напарник, гарний був ударник, взяв та й ударив главаря. Зав'язалась драка, кров'ю умилась вся отака цапська братва. Лютував наш Толік, тільки от недолік, хтось та й узяв, набрав 0-2. Ех, Галю, Галю, ти моя галочко, галочко. Ех, Галю, Галю, ти моя лялечко, лялечко. Ех, Галю, Галю, галина з винників, пробач неї. Сарні, каша і параша, весь отой зросійщений базар. Вийшли ми надвечір, люті і голодні, і зайшли в найближчий типу бар. Бар був караоке, тупо там співала вся місцева бидло гопота. Тільки що за диво, бачим з мікрофоном, залом ходить Галя молода. Чмобри то голове, книжку відкриває і співає «Лєпса Наталі». Галя на подпєвках, як продажна дівка, у бюстгальтер ховає рублі. Ех, Галю, ти моя галочко, галочко. Ех, Галю, Галю, ти моя лялечко, лялечко. Ех, Галю, Галю, галина з винників, пробач не гідники. Ех, ти наша Галю, що ж ти наробила, зрадила бандерівський фасон. Плюнула на гідність, плюнула на мову, і співаєш зеківський шансон. Ми чекали довго, десь годині в п'ятій, виповзла ота пропала честь. Тільки зорі знали, як ми зав'язали. Є на спині груді номер 6. Ех, Галю, ти моя галочко, галочко. Ех, Галю, Галю, ти моя лялечко, лялечко. Ех, Галю, Галю, галина з винників, пробач не гірники. Ех, Галю, Галю, ти моя галочко, галочко. Ех, Галю, Галю, ти моя лялечко, лялечко. Ех, Галю, Галю, галина з винників, пробач не гірники. Галю, Галю, ти моя галочко, галочко. Ех, Галю, Галю, ти моя лялечко, лялечко. Ех, Галю, галина з винників, пробач не гідників. Доброго вечора, Суми. Доброго вечора, пані та панове, мадам, месьє, леді, джентльмени. На сцені високохудожній антитоталітарний гурт «Сталін und Гітлер und Путлер капут» та професор антропології Орест Лютий з програмою «Лагідна». І потім, коли дозволять ці святі стіни дитячого театру, сувора українізація. Дякую дуже. Це перша зустріч у Сумах. Ми хвилюємось. Підтримайте артистів оплесками. Мерсі, дякую. Грація, данке шоу, thank you very much. А як завжди, на початку кожного нашого виступу я ставлю сакраментальне питання.
Чи є в залі москалі? Що ви смієтесь? Може є. Давайте перевіримо. Є в залі москалі? Підніміть руку, якщо є. Я хочу побачити ту руку. Ні, ну давайте розберемось з поняттям, що таке москаль, хто такий москаль. Часто плутають, кажуть росіяни, не називайте нас москалями. Я кажу, нормальних росіян ми москалями не називаємо. Бо що таке москаль? Ще 200-300 років тому це слово означало загарбник, окупант, наволочка, що приходить на чужу землю для того, щоб загарбати, підпорядкувати, придушити, вбити і закопати. Якщо ви згодні, то дайте зрозуміти це оплесками, правильно? Їх треба відрізняти, тих москалів, від нормальних росіян, які також є в цій країні. Давайте з вами зараз прямо згадаємо, чи є в Росії нормальні люди. От назвіть мені хоча б одне прізвище. Макаревич, один же є, це непогано. Лія Хіджакова, дякую дуже. Хто ще? От про це ми поспіваємо і поговоримо трошки згодом. Але дійсно, давайте зараз поаплодуємо нормальним росіянам, які є, які розуміють, що потрапили в пастку путінського режиму. Бо так само, як ми не любимо москалів, ми не любимо і хохлів. Хохли в залі є? Знаєте, хто такий хохол? Хохол – це той, хто служить москалеві. Інколи тримаючи дулю в кишені, інколи сокиру за спиною, але служить. Ми за всіх, за нормальних росіян, українців, білорусів, китайців, італійців, американців і так далі. Тепер хочу попитати. Українці в залі є? Є! Слава Україні! Слава! А ти казав, ну, ти казав. Слухайте, давайте ми зараз з вами заспіваємо пісню разом, яку я написав в далекому 1989 році, коли також був трошки москалем. Мене забрали до лав радянської армії. Хлопці, підніміть руку, хто служив в радянській армії. Є такі? Мене забрали до Німеччини, я служив в ансамблі групи «Радянських військ». Звідти такі, бачите, такі штанці. О, 30 років, бачите, Євросоюз, як то кажуть, зносу нема. Не те, що то хібе, да, совєтське, яке розлазилося після трьох пранів. Словом, я про що кажу? Там є такий приспів. А я не москаль, і не буду я совєтам служити. А я не москаль, бо не можу я у неволі жити. Ту пісню ми присвятили хлопцям, які закосили від радянської армії. Що було, в принципі, не гріхом. Але от від української армії косити аж ніяк не можна. І ви знаєте, от я хочу, щоб зараз оці оплески, які вже неодноразово звучали, переросли в овацію на адресу тих хлопців, що на сході і на півдні стоять там, щоб ми тут в мирних Сумах, Харкові, Дніпропетровську, Одесі, Києві, Полтаві збиралися і могли співати і слухати наших українських пісень. Якщо в залі є бійці, добробатів, Збройних сил, Нацгвардії, якщо є волонтери, ці оплески для вас, хлопці і дівчата. Дякуємо за те, що ви зараз з усім українським народом стоїте на сторожі нашої свободи і свободи всієї Європи. А тепер увага, attention, attention. Приспів я вже вам сказав. Тепер подивіться уважно, хто сидить поруч з вами. Подивіться обережно, щоб, не дай Боже, не образити людини. Подивіться так праворуч такого. Подивилися? Подивіться так ліворуч такого обережненько. І під час пісні уважно спостерігайте. Хто не співає разом з нами, той... Абсолютно правильно. Отже, красиво вступає акордеон. Гей! Карпати! Чи не бачили ви народного артиста Степана Гігу? Не бачили. Гіга в Києві концерти дає вже другий раз поспільно. До Суми заїжджав Степан Гігу. У карпатському лісу, де тріпочуть смереки, із мольварів дубів облітає листва. В турпоході митці від призом косили і при тому промовляли отакі слова. Подивилися праворуч тихесенько тако, подивилися ліворуч і 3-4 разом з нами тихенько. А я не москаль, а я не москаль, і не буду я совєтам служить.
А я не москаль, а я не москаль, бо не можу я у неволі жить ще раз. А я не москаль, а я не москаль, і не буду я совєтам служить. А я не москаль, а я не москаль, бо не можу я у неволі жить, молодці. Амульфари дуби, що шепочуть смерекам за поганих доріг, хлопців хрін хто спійма. Косить молодь від армії радянської, від тупої утіхи, і при тому промовляє отакі слова. А ви співали, дівчата, ну? Я хочу подивитися. Так, отака ложа, отака, от праворуч, від мене 3-4, давайте, красиво. А, я, молодці, не... Ото, о, а, оно, о, о, да, не співай, да! А, не буду я совєтам служить, а я не москаль, а я не москаль, бо не можу я у неволі жить ще раз. А я не москаль, а я не москаль, і не буду я совєтам служить. А я не москаль, а я не москаль, бо не можу я у неволі жить. Гуцулочку карпатську давно танцювали? Ручки вперед, дівчата, отак разом зі мною. О, молодці! Ручки вгору! І не буду я совєтам служить. А я не москаль, а я не москаль, бо не можу я у неволі жить. А я не москаль, а я не москаль, хоч мій дядя був знаний кагебіст, він за влади рад, був москалю брат. А я не москаль, я правий уклоніст. Дякую. Наш проект зародився і прозвучав широко в 2012 році. Він ставив перед собою перше завдання – демотивувати, десакралізувати, як то кажуть, духовні скрепи російського і руського міра. Адже не секрет, що наш простір було окуповано російською попсою, шансоном. Ми проговоримо це трошки пізніше, але коли ми виклали перший ролик в YouTube, це сталося 1 лютого на мій день народження. Той ролик ми присвятили людині, у якої колишній президент, нині втікач Янукович, намагався відібрати звання сина Героя України. Але хіба можна забрати звання Героя України у людини, яка все життя мріяла, марила її свободою і померла з іменем Святої України на устах? Хлопці з силових органів, такі, ну, у нас були такі ще хлопці, які також з нами однодумці, вони сказали, що коли батя, так називали Януковича, почув цю пісню, він наказав музикантам відірвати все, що вони мають. Але, як ви бачите, ми стоїмо перед вами, а де той батя? Словом, пісня, яка колись називалась «Шаланди повні кефалі», в нашому українському бойовому варіанті називається «Вагони повні москалів». Присвячується герою України Роману Шукевичу! Вагони повні москалів, в безкидах Роман підривав, і комуняцькі пси скавчали, як нагіляку їх саджав. Синіють гори за Самбором, і стрий так лагідно тече, а Роман наш бере гранату, і жодна падла не втече. Я вам не скажу за всю країну, всю країну, вся Україна дуже широка, ой, широка. Але у Карпатах і на Волині, на Волині, пам'ятають Рому вояка. Але у Карпатах і на Волині, на Волині, пам'ятайте Рому вояка. Гуцулка Ксеня якось вранці
з долини принесла наказ. Йому сказала, всі вас знають, но а я так бачу перший раз. Сургут зірвавши із пакету, і сумом Роман відповів: ви дуже файна, як кобєта, та треба бити ворогів. Я вам не скажу за всю країну, всю країну. Вся країна дуже широка. Ой, широка. Але у Карпатах і на Волині, на Волині пам'ятають Рому вояка. Але у Карпатах і на Волині і в Сумах, до речі, також пам'ятають Рому вояка. Звучить упівське бандерівське танго. День гудуть Карпати про славний переможний бій. Так Роман наш вояк завзятий гуцулку Ксеню полюбив. Вже третій день печуть гуцули з НКВДістів шашлики. На свято бачари втягнули старі петлюрівські шлики. Я вам не скажу за всю країну, всю країну. Вся Україна ж дуже широка. Ой, широка. Але у Карпатах і на Волині, на Волині пам'ятають Рому вояка. Але у Карпатах і на Волині пам'ятають Рому вояка. Колишні кадебісти в залі є? Що? А може є? Давайте почуємо ще інший голос. Може є? Колишні кадебісти, а? А знаєте, чому мовчать? Тому що колишніх кадебістів не буває. Вони завжди на бойовому посту. Фільмують, знімають, чекають, коли прийдуть наші. Но не прийдуть, не переживайте. Вже не прийдуть. Так от, що я хочу сказати. Пісня, яку ми зараз вам заспіваємо, вона народилася за мотивами листа, який на нашу адресу у 2011 році надіслали хлопці з Криму. Хлопці і зараз на нелегальному становищі в Криму. Якщо ви вважаєте, що Крим – то Україна, озвіться оплесками. Крим – то Україна! Нема жодних сумнівів, що ви нас підтримуєте в тому питанні. Вони написали на фейсбук-сторінку, що приїхали до Криму у 2011 році шестеро дівчат бандерівок з міста Леве. Прийшлися погуляти там Севастополем чи Балаклавою і зустріли генерала КДБ у відставці. Ну ви знаєте, да, що генералів, полковників туди висилають на, як то кажуть, пенсіонний відпочинок. Розговорилися, зачепили історичні теми, геополітичну ситуацію, випили трошки пива, шампану, каберне, потім опинилися у нього в господі і так заговорилися, що трошки того генерала зґвалтували. Так от, за мотивами цієї пісні і написано цей безумовний хіт, що називається «КДБ працює за мотивами, повторюю, реальної історії». Поїхали! Якось в Севастополі, а може в Балаклаві, прям на День Побєди трапилася жесть. Шестеро бандерівок, курортниць з міста Львова, генерала КГБ відібрали честь. Гречно дякуєм, КДБ працює. Гречно дякуєм, КДБ не спить. Гречно дякуєм і мріє, аби знову. Гречно дякуєм, повторить ту мить. Зґвалтували бідного прямо у мундірі, бо він коньяк та в річиськи їм щедро наливав, а прапор краснозв'язний м'яв топили у сортірі. Накрив либонь курортників любві дев'ятий вал. Гречно дякує, КДБ працює. Гречно дякує, КДБ не спить. Гречно дякує, ми мріє, аби знову.
речно тягне. Повтори ту мить, не їсть, не п'є наш відставник. Любов така зараза, та хрін з ними з тим прапором. Тут інша є біда. Накрив столи, купив коньяк, а тут така образа. Ну хай не шість бандерівок, нехай одна прийшла. Гречно дякую, КДБ працює. Гречно дякую, КДБ не спить. Гречно дякую, і мріє, аби знову. Гречно дякую, бо... А цю пісню дівчата знають. Ти казала в понеділок. Разом! По барвінок я прийшов, тебе нема. Підминула! Ти же мене підминула, ти же мене підвела. Ти же мене молодого зуморозу. Шукають тих бандерівок старі ГБшні круки. Шукає тих бандерівок сучасне ФСБ. Не через те, що алистях спаплюжили ті суки, а через те, що любить сук товариш з КГБ. Гречно дякуємо, КДБ працює. Гречно дякуємо, КДБ не спить. Гречно дякуємо і мріє, аби знову. Гречно дякуємо, повтори ту мить. Гречно дякуємо, КДБ працює. Гречно дякуємо, КДБ не спить. Гречно дякуємо і мріє, аби знову. Гречно дякуємо, повтори ту мить. КДБ працює, гречно дякує, КДБ не спить. Гречно дякує, ми мріє, а ми знову. Гречно дякує, повтори ту мить. Дякуємо. Гречно дякуємо від цього нашого творчого антитоталітарного колективу. І зараз... З вашого дозволу заспіваємо пісню, яку ми присвячуємо людині, що не дожила якихось 6 років до української незалежності, хоча боролася за цю країну, за цю землю, все своє життя, головне, народилася на Донецькій землі, бо Донбас і Луганськ – це Україна також. Ця людина є видатним українським поетом, громадським діячем, перекладачем, і її ім'я вам всім відомо. Це Василь Стус, українець, замордований у сибірських, мордовських, вірніше, таборах страшною системою КДБ в страшній країні під назвою СРСР. Василю, якщо ти нас чуєш, цю пісню ми присвячуємо тобі. Прошу я хоч на трохи ще. Полиш мене птахою сизокрилою, полинь-полинь ти на Україну, зневолі на Україну. Краю мій, ти постань на мить мрією, світлим спогадом. Краю лагідний, до тебе линуть думки лелеки, хоч ти і такий далекий. Тихо у гаю, зеленім гаю, де липа медом цвіте, наче у раю, тихому раю, пливуть тумани над славу. І летить душа, і летить душа туди, де мати живе, хоч тіло закуте в тюремну московську отруту. Блискавко розбуди мій край, досить вже спати мріяти. Краю мій, ти від сну повстань, бо так у снах ти себе загубиш,
умри, як себе ти загубиш. Дякуємо дуже. Ну, тоді, якщо ви не проти, продовжуємо у повільних, таких, можливо, трошки ностальгічних тонах. Скажіть, будь ласка, чесно, хто хоч раз в житті, можливо, десь на далеких курортах Турції чи Єгипту, можливо, трошки в нетверезому стані, співав Владимирський Централ в караоке? Є такі? Ну, зізнайтеся, чесно. Є? Підніміть руки. Я вам кажу, підіть в суботу до церкви, до паноця, покайтеся. Бо я... Скажіть йому, паноче, мені Орес Лютий сказав, що ви вибачите мене з Господом Бога той гріх. Бо навіщо нам їхній Владимирський Централ, коли у нас є наш прекрасний Лук'янівський СІЗО? Цю пісню ми присвятили у 2012 році всім можновладцям, які тоді були при владі, і згадкою, нагадкою, те, що влада, то не назавжди. Народ ту владу дав, народ і забрати може. Вони нам не вірили. Але сталося так, як сталося, тому всім і нинішнім можновладцям, і всім прийдешнім, майбутнім можновладцям на згадку про те, що влада, то не назавжди. Звучить наступний духовний скреп-шансон, українізованим нашим невеличким гуртом. Поїхали! Лук'янівський СІЗО! Весна і знов прийшла, промінчики тепла у камері твоїй лягли на стіл. В тій камері вони сиділи, як і ти. Згадати все немає сил. Були колись часи, і жив ти, як усі, та рано зрозумів один закон. З вовками хочеш жити, по-вовчі треба вити, той вой тепер не наче стон. Лук'янівський СІЗО, вітер з пагорбів, коли ти панкував, дай на Банковій. Важке політики ярмо, ой, важке п***о. Лук'янівський СІЗО, вітер з пагорбів, надія іще є, наче марево, бо не суддя, звичайно, губить, а у владі перебув. Коли ти на горі
так буде не завжди. Одної миті враз усе зника. І серце тисне страх, і друзі кажуть на, бо ти вже простий зека. Лук'янівський СІЗО, лідер з пагорбів, коли ти панкував, дай на банковій. Важке політики ярмо, ой, важке. Ой, Лук'янівський СІЗО, лідер з пагорбів, надія іще є, наше марево, бо не суддя, звичайно, губить, а у владі перебор. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне – то любов, а чорне – то тюрма. Лук'янівський СІЗО, вітер з пагорбів, коли ти панкував, дай на банковій. Важке політики ярмо, ой, важке. Лук'янівський СІЗО, вітер з пагорбів, надія іще є, на це маремо, бо не суддя, звичайно, губить, а у владі перебор. Дякую дуже за розуміння. А підніміть, будь ласка, руки, хто ніколи не чув пісень Ореста Лютого і гурту «Сталін, Гітлер, Капут». Є такі в залі люди, що вперше взагалі чують наш репертуар? Нема таких? Є? У вас валідол з собою? Там щось, карвалдін якийсь, там щось. Бо наші прихильники, я дуже вам дякую за те, що ви слухаєте, моніторите, як то кажуть, наш YouTube-канал, бо наші пісні є тільки в інтернеті, жоден телевізійний і радійний ефір нас не пускають, ви самі розумієте, бо, знаєте, нас і на сцену Майдану не пускали, казали радикали, екстремісти, а, провокатори. Ми знайшли свою вдячну публіку, ми виступали на 5-му поверсі будинку «Проспілок», коли там розташовувався хто? Правий сектор, правильно. Ми виступали на барикадах. Ми першими з артистів поїхали в зону АТО, це було ще в червні 2014 року. Ми знайшли свою публіку, публіку, яка розуміє, який час такі пісні. Тому інколи в наших піснях присутня дозована, вмотивована ненормативна лексика. Давайте ми в цих святих стінах Сумського тюгу проголосуємо за те, чи будуть пісні звучати, як то кажуть, в цензурованому варіанті, бо керівництво переживає. А що скажуть діти? Я сподіваюся, дітей до 18 в залі нема. А якщо навіть і є, то батьки за них беруть відповідальність. Правильно? Якщо що. Тому давайте проголосуємо за те, щоб прибрати ці слова і замінити їх іншими в наших піснях. Підніміть, будь ласка, руку, хто за таку пропозицію? Любомирчик, готуй автомат. Увага, хто за таку пропозицію? Є такі в залі? Так. Тепер аплодують ті, хто вважає, що треба пісні зберігати в первісному стані, якому вони звучать в інтернеті. Сумчани, ви берете на себе відповідальність. Якщо керівництво тюгу сумського хтось щось скаже, ви прийдете, да, і скажете, ми проголосували одностайно. Суми за проєкт без цензури. Дякую вам, дорогі друзі. І звертаюся відразу до дівчат. Дівчата, чи пам'ятаєте ви слова великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, який понад 150 років тому написав таке. Я цей рядок починаю, а дівчата продовжують. Хлопці мовчать. Добре? Хлопці домовились? І уважно спостерігаєте, чи пам'ятають ваші кохані заповіти великого Шевченка. Отже, Тарас Григорович написав: кохайтеся, чорноброві, та не з... Молодці. Притисніть своїх коханих до серця. Поцілуйте їх. Ну поцілуйте, якщо поруч з вами кохана. Візьміть її за руку, пригорніть. Бо що є жінка? Жінка то є берегиня, то є натхненниця. Вона і залікує рани, вона надихне на подвиги, вона викохає, викликає ваших дітей, ваше майбутнє. Але є дівчата, які забули або взагалі не читали Шевченка. І от таким от
дівчатам, як нагадування, звучить наступна, можливо, дійсно трошки радикальна, схожа на мексиканський серіал пісня, що колись називалася вульгарно, кічево, «А білий лебідь на пруду». В нашому українському аристократичному варіанті вона називається «А чемний легінь у саду». Вступає українська бандура. Бандура – душа української музичної культури. Який чистий, шляхетний, аристократичний звук. Який складний і водночас досконалий устрій. 64 струни. Яка традиція, яка культура. Порівняйте з російською балалайкою. 3. Я всажу тобі ніж прямо в серце, у груди. Злегка так проверну гайдамацький той ніж. Це помста моя за брехню і облуду. І не треба кричати, як не віриш, то ріж. Це є помста моя за брехню і облуду, і не треба кричати, як не віриш, то ріж. А чемний легінь у саду ховає дівку молоду, у тім саду, куди тебе я приведу. А чемний легінь у саду ховає дівку молоду, у тім саду, куди тебе я приведу. Подивись навкруги, бачиш небо і гори, то українська земля, то наш батьківський край. Не кохай москаля, не кохай чорноброва, я благаю тебе і тебе, москаля, не кохай. Не кохай москаля, не кохай чорноброва, я благаю тебе і всіх вас, дівчата, москаля, не кохайте. А чемний легінь у саду ховає дівку молоду, у тім саду, куди тебе я приведу. А чемний легінь у саду ховає дівку молоду, у тім саду, куди тебе я приведу. А ота, що в землі, та Шевченка забула. Покохала туриста з Твірі чи Пермі. І отримала від такого загула. 5 ударів ножем із возможних 6. І отримала такого загула, 5 ударів ножем із возможних 6. А чемний легінь у саду ховає куру молоду, у тім саду, куди тебе я приведу. А чемний легінь у саду ховає куру молоду, у тім саду, куди тебе я, Катя,
Маня, Таня, Наташа, Леночка, Оксана, Марьяна, Жанна, Светлана, Ирина, Ираида, Руслана и все вас, блядь, что Шевченко забули. Всі витримали. Просто у нас телебачення сьогодні. Кажуть, пряма трансляція на цілі Суми і, можливо, на прикордонні регіони Росії. Зараз буде пісня, зрозуміла для наших російських побратимів. Вони звернулися до нас з пропозицією, кажуть, знаєте, ми так підтримуємо ваш проєкт, єдине, що ми не можемо його розповсюджувати від Калінінграда до Петропавловська-Камчатського, в якому завжди полночь, розумієте? Не можемо, тому що багато не розуміють. Чують українську мову, розуміють. Зробіть, будь ласка, декілька пісень російською мовою. Прекрасно, кажемо ми. З задоволенням, тому що ми підтримуємо всіх нормальних росіян, що розуміють, що потрапили в пастку до путінського режиму. Тому, перед тим, як ми з вами будемо пити пиво по 10 гривень на Червоній площі, ми маємо зробити певну роботу. Ми маємо надати можливість і росіянам ковтнути оцього свіжого повітря нашої української волі. Тому зараз прозвучить пісня виключно російською мовою. Якщо ви не проти, дайте зрозуміти це оплесками. Мовне питання в даному випадку нас аж ніяк не розділяє. Якщо можна допомогти братньому російському народові боротися проти ОПГ імені товариша Хуйла, то, зрештою, ми їм цьому допоможемо. Пісня, яка присвячується зазомбованим зомбоящикам, російським громадянам, кількість яких, за статистикою Левади Центра, складає 86% населення. Колись ця пісня, створена у 1989 році, називалася «Біле рози». В нашому варіанті вона називається «Злиє піндоси». Не вижу ваших рук! Я вас не слышу! Я Юра Шатунов! Оце можна прямий ефір не видавати. Ну, дивіться, там є трошки слів. Немного, конечно, пиздец. Киселев, но в злые морозы так хочется верить в особенный путь великой страны, что сдохнут пиндосы, и только мы, как белые розы, о-о-о, своей красотой спасем весь мир от пут сатаны, что сдохнут пиндосы, и только мы, как белые розы, о, своей красотой спасем весь мир от пут сатаны. Злые пиндосы, бедные наши хохлы, что с вами сделали америкосы, слеты общин голубых? Хунта украсит радужным флагом фашистский свой гей-парад, а стариков и детей закопает в могилах советских солдат. По 100 грамм и чухают репы, как лучше свалить бы из этой страны экранных параж. Но Путин не спит и держит за яйцы духовные скрепы. Ого, бухло, телевизор, Гундяев, победа и мантра Крым наш.
Но Путин не спит и держит за яйцы духовные скрепы. Ого! Бухло, телевизор, Гундяев, победа и мантра «Крым наш». Злые пиндосы, бедные наши хохлы. Что с вами сделали америкосы, слеты общин голубых? Хунта украсит радужным флагом фашистский свой гей-парад. А стариков и детей закопает в могилах советских солдат. Дякуємо. Всі живі-здорові. Тоді можемо продовжувати. І наступне питання. Скажіть, будь ласка, чи слухають в Сумах, в маршрутках, приміром, пісні Григорія Лепса? О! Ха-ха-ха! Навіть в нашому рідному Стрію, розумієте? Є така маршрутка, 17-та. Вона йде, уявіть собі, з Прощі Бандери на площу Шухевич. І там є такий дядько Микола, якого я знаю ще з дитинства, такий дядько. Я коли сідаю, приїжджаю з гастролів, кажу йому: «Микола, ну добре, я така толерантна європейська людина, ну я тобі нічого не зроблю за те. А якщо Фаріон приїде і сяде в 17-ту маршрутку, вона ж тобі очі вицарапає». А він каже: «А що робити, пане Орест? Ну за душу ж бере, а?» Я подумав, помикетував, думаю, добре, якщо народ хоче слухати пісні Григорія Лепса, хай слухає їх в українізованому варіанті. Треба з чогось починати. Але у мене ще одне питання. Ви знаєте, можливо, такого хлопці, він в Києві живе, Антін Мухарський, він зветься. Як я його кажу, то русифікована київська падлюка. Ха. Він, до речі, знаєте, видав такий альманах. Сьогодні ми привезли з собою, він попросив привезти до Сум. Що, здається, чи 10, чи 15 екземплярів завезли. Унікальне видання. Тут понад 40 статей видатих українських митців, культурологів, також бійців Майдану. Також людей, що брали активну участь, але головне, тут понад 200 фотографій, найкращих фотографій, зібраних з 10 тисяч, зроблених на Майдані різними митцями. Так от, Антін Мухарський, який створив цей проєкт, він мені десь роки три тому надіслав листа на фейсбук-сторінку, каже: «Пане Оресте, я вас так люблю, так поважаю, страшне. Я от його, я теж українізував трохи Пушкіна. У Пушкіна є у Лукомор'я дуб зільйоний, а я зробив наше українське. Стоїть верба поблизу лісу». Тому, якщо буде ваша ласка, ви виконуєте цей вірш на ваших концертах. Я почитав, подивився, думаю, непоганий вірш. І от, увага, унікальний мистецький прецедент. Вірш Олександра Сергійовича Пушкіна, українізований Антіном Мухарським, виконує професор антропології Орест Лютий у супроводі української бандури, що грає пісню Григорія Лепса «Рюмка водки на столі». Нервних просім, як то кажуть, не слухати. Водки! Хто може, може поспівати трошки. Відчуйте різницю, як то кажуть, але ж красиво, ну. Стрічка вся, така краса. Довкола ходить кіт Гульвіса і коїть справжні чудеса. Піде праворуч, сонце гріє, ліворуч піде, враз мороз. В лісу кацапи зачаїлись, і кожен другий малорос. Плекають наглою надію красуню вербу ізвести. Спилять, спалить, а прах розвіять. З ними тітушки і мінти. Та кіт муркоче, хопам в рота. Скоріш удавитеся ви, ніж чините оту мерзоту, бо на сторожі той верби богатирі стоять поліські, дніпровських мавок омофор, мольфари всі, татари кримські, і з ними дядько Чорномор, бо то наш дух
наш дух український, наш руський дух, бо Русь – це ми, а не мордва чуваша-фінська. Комуно, хохло-москалі, хохло-москаль, рідня Кащею, Баба-Яги він, скурвий син, хохол, продажний всей душею, і брат його, алкаш-москвин. Нам не потрібні оці пики, брехливе бидло, владний хам, духовні покручі, каліки, табачник, Путін, Чингісхан, орда новітня, євразійська, і руський мір, імперський срам. Своя держава, українська, понад усе потрібна нам. Не тільки душу, тіло, розум, усе життя положим ми за нашу правду і свободу. Хай згинуть хохло москалі. Стоїть верба поблизу лісу, у розмаїтті квітів, трав. І я там був, і кіт Гульвіса мені той вірш подарував. Дякуємо. Дякуємо, Гречно. Дякуємо за такий прийом. Дякуємо за розуміння і підтримку. А тепер поговоримо про ще одну породу, яка дуже розповсюджена серед українців. Називаються вони малороси. Чим відрізняється хохол від малороса? Бо хохол здебільшого тварина несвідома, живе інстинктами, страхом і так далі. А от малорос, він свідомо сповідує цінності так званого руського міра, третього Рима, євразійського простору і повністю, майже повністю залежить від російської імперської шовіністичної пропаганди. Він визнає, що він младший брат і завжди буде служити, вірніше за всіх, своєму старшому братові, який може послати його вбити, розчавити помідори турецькі і так далі. Так от, якраз в жовтні 2013 року, саме на Покрову, на день створення Української повстанської армії, ми вперше виконали цю пісню, яка прозвучить зараз. Вона називається «Господа малороси». Ми виконали її на Михайлівській площі, при великій кількості народу, було десь до 10 тисяч людей. І після концерту до нас приходили люди і казали, а вам не страшно таке співати? Бо революцією тоді ще не пахло. Безумовно, хто скаже, що не страшно було тоді, на Майдані, там, на передовій, я не повірю. Але людина тим і відрізняється від тварини, що тварина, коли їй страшно, вона біжить, втікає. А людина навіть з дерев'яним щитом може підніматися проти куль снайперів по-інститутськи, або на іржавому БТРі йти проти 10 разів більш озброєного ворога. І тому малоросам ми, як нагадування, адресуємо наступну пісню на мотив славнозвісного хіта Газманова «Господа офіцери». Поїхали! Господа малороси, по натягнутих нервах українська держава, як наждачка шкребе. Хто стояв на майданах, хто у тюрмах відсидів, хто за правду боровся, вас навік прокляне. Хто Москві не продався, свою честь не зганьбивши, не робив хто кар'єри на кремлівських харчах, той, хто бився за волю, хто ворогам не корився, хто за віру загинув у страшних таборах. Малороси, що полізли, ви спаковуйте валізи і валіть собі у Рашу к праотцям. Малороси, ви ганьба української раси, із полови ваші зроблено серця. Господа малороси, на українських могилах
вы танцюете танцы в страусиных туфлях. Комуністів нащадки, КДБшні потвори, за георгівська лентой свій ховаєте страх. Але час не пробачить, українська держава всіх запроданців хитрих перетворить на тлін. Забуття і прокльони, і зневага нащадків. Майбуття, бо немає в малоросів хохлів. Час наблизився кари, вам пізнати незабаром. Майбуття, бо немає в малоросів хохлів. Спаковуйте валізи і валіть собі у Рашу к праотцям. Малороси, ви ганьба української раси, і з полови ваші зроблено серця. Час наблизився кари, незабаром. Майбуття, бо немає в малоросів хухлів. Як ви самі розумієте, після таких пісень наш гурт в Росії не в'їзний. Навіть скажу більше. А в червні 2014 року на нас відкрито кримінальну справу за статтею 282 Карного кодексу Російської Федерації за поданням, уявіть собі, депутата Державної Думи від комуністичної партії на прізвисько Валерій Рашкін. Це правда. От, це сталося через те, що Рашкін подивився в інтернеті нашу пісню, яка називається «Ідьот каца по городу». Якщо б Рашкін знав, окрім російської, погано з матами, знаєте, якусь ще іншу мову, або принаймні у нього вистачило звивин звернутися до перекладача, то перед початком цієї пісні я, як професор антропології, пояснюю значення слова «кацап». Кацап – то не національна ознака. Тому що кацап живе в кожному з нас. Така прихована тварина, яка раптом після вживання міцного алкоголю, отак от в людині, відшукує загадочну руську душу, яка особливо, той та знов таки, бачив, на турецьких курортах all-inclusive, ну, здається, приїжджає нормальна людина. Зі Львова, Сум, з Чернігова, а десь о 5-6 біля басейну з нашими, значить, друзями. «Это день победы! Порохом вечер! Намазай два поста в одну посуду! Ти чо, русского языка не понимаешь, чурка?» Бачили таке, ні? Бачили. Так от, кацап, та, на відміну від українців, не знає міри у вживанні алкоголю. Українці нарочно складає про це навіть пісні. І, хлопці, я вас прошу,
Тримайтеся міри. 100, 150, 250 на свято, якщо дозволяє дружина. Але не більше. Тому що у вас тоді може така от тратися, статися трансформація. Зараз ми з усім залом на підтримку цих слів, що Україна – то культурна нація. Заспіваємо пісню «Гей, наливайте повні чари». Добре? Під час цієї пісні, коли ми будемо кричати «Гей, гей, гей», там буде українці, гей, гей, можна задумувати і загадувати бажання, будь-яке. Якщо бажання виконається, слава Богу. Якщо не виконається, все до прем'єра Яценюка. Або вже до Гройсмана, я вже не знаю, заплутався. Увага! Attention, attention. Гей, наливайте повні чари. Співаємо разом з залом. Домовились? Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося. Українці, будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! А, Європа! Куда Путин смотрит? Фашизм поднимает голову. Володя Путин, спасай Россию. У конца по выходной 10 дней подряд. Всіх сусідів, всю сім'ю кацап. Послана жена і старушка-мать. Послана страна. Бухать так вже бухать, бухать так вже бухать. Ідет кацап по городу, по Ленинградской улице. Идет в штанах обрыганных с вопросом на лице. Скажите кацапу, девушки, якого хуй в городе? Таджики все устроены, а він так не. А кацап накатит 100, купить эскимо. Прямо в парке Горького вступить у гімно. Матюкнется и пошлет Путину привет. Той пробачить, той поймет и дасть на все ответ, и дасть на все ответ. Идет кацап по городу, по Пролетарской улице. Бардак в России, матушке, прекраснейшей стране. Скажите кацапу, девушке, якого хуя в городе? Все айзера пристроены, а він так не. Что ты мне там вот это пи-пи-пи-пи-пи? Что ты там? Давай, братан, золотые купола, дома, братан! Ты чё, русского языка не понимаешь? Пи-пи-пи! Там, где Путин на Кремле, звезды майорять, Ленин дедушка лежит, там великие дела, там имперский дух, бо Россия, матушка, покроша всех вокруг, покроша всех вокруг, идет кацап по городу, по краснозвездной улице. Я гордый сын Отечества и старший брат семьи. Вот только есть загвоздочка, якого хуй в городе. Чечены все устроены, а він так не. Ви знаєте, я зараз перебуваю в стані невеличкому культурологічного шоку, тому
тому що я не чекав такої реакції позитивної на таку пісню. Ну, чесно скажу, у нас був вже позитивний досвід. У нас був великий концерт в Одесі, філармонія. 850 людей повністю всі висять на люстрах. Так, портрети Чайковського, Римського-Корсакова, Мусоргського, Бородіна. І після концерту до нас підходить така інтелігентна одеська бабця, яка сидить, талончики оці прориває, і каже: «Ви знаєте, мій родненький, в этих стенах святых слово «пи***» так красиво никто не пел». Ну, тому я дуже сподіваюся, що... Ви зняли це, ні? Зняли, хлопці? Ну, тому вибачайте, в цих святых стінах, які пам'ятають, що Павліка Морозова, я подивився, в 1909-12 роках побудовано театр. Чого тут тільки не було. Не знаю, було таке, як ви сьогодні бачите. Але якщо ви не проти, ми зараз виконаємо одну пісню. У мене, до речі, є гарна новина. Сувора українізація ще не починалася. Я чесно скажу, не знаю. Ми хотіли її не виконувати. Вона ну, дійсно містить досить багато ненормативної лексики. Що? Треба? Ми адресували її ще давно, у 2011 році, отим от, значить, нашим так званим побратимам по мистецтву російським, які після окупації Криму підписали листа схвального і так далі. Але все починалося не в 13-14 роках. Окупація України почалася десь з середини 90-х, коли сюди зайшли російські телеканали, радіостанції, які множать попсу, шансон і так далі. Багато артистів, яких я особисто знаю, через це згинули просто. От хто пам'ятає групу там ВУЗВ, Зев'йо, Ван Гог, Сестричку Віку, Андрій Миколайчук. Оце все, коли вони приходили на станцію, казали: «Українська музика не формат, не понімаємо вашої бедлячої мови». Так от, окупація почалася з окупації телевізійного і радіоефірів. Бо, як люблю казати я, ви знаєте, це дуже небезпечно. Спершу, здається, приходить безневинний Коля Баска, ха-ха, шарманка, потім там приходить Валерія Часики, тік-так, потім приходить гурт Любе, а потім приходить Гіркін з автоматами, говорить: «Тут русская земля, тут русські пісні поють». Тому ми адресували в 2011 році такий лист звернення до Алли Пугачової. Ця пісня так і називалася в народі «Алла Пугачова». Але насправді вона мала автентичну, первісну назву. Знаєте як? «Братішки з***ли». Там є таке епіграф Хойку, який я завжди виконую перед початком цієї пісні. «І своїм північним братом розмовляю тільки матом. Вибачай, рідний народ». Професор Київської консерваторії Любомир Бартка. Ваше благородіє, Алла Пугачова, я до вас звертаюся, бо більш нема до кого. Зараз по понятні я підберу слова. Ну, в общем, уся під... Зараз попонятні я подберу слова. Ну, в общем, за... уся під... Шо Філіп Кіркоров ваш, шо Микола Басков, стало так багато їх московських... Да... справа, слева і везде. Ну, приведіть їх к общій, так сказати, з... Під... справа, слева и везде. Ну, приведите их к общей, так сказать, хай накроются зверев Моисеев, хай накроются толпы всяких геев. У всех, что породили, вы отправьте на покой. Ну, накройте их своей звездною здоровью. У всех, что породили, вы отправьте на покой. Накройте их своей звездною. Ваше благородие, Софочка Ротару, вы оту кацапскую кидайте отару. Ну, не маєш сили бачити, як ви, а? У сатрапа Путіна берете цвіти.
Ну не маєш сили бачити, як ви у сатрапа Путіна берете цвіти. Ну хіба ж ви Бабкіна, ну хіба ж ви Алла? Ви такая стройная, красивая, худая. Ви принцеса нашої української землі. Ну нахуй вам потрібні ті кляті москалі? Ви принцеса нашої української землі. Ну нахуй вам потрібні ті кляті москалі? Ваші благородія, пани, телемагнати. Ну скільки ж можна народу в душу срати? Іде дебілізація, тотальна як війна. Ну позбавте свій ефір від руського гімна. Іде дебілізація, тотальна як війна. Ну позбавте свій ефір від руського гімна. Московські запроданці конкретно їба. Усі телеканали взяли, окупували. Увесь отой не потріб, і хай домой. В російськам самбоящики хай множить геморрой. Увесь отой не потріб, хай домой. В російськам самбоящики хай множить геморрой. Всі ми, народ український, втомилися в реалі. Від той попси московської шансону серіалів. Від цієї тої сволочі, що лізе на екран. Під маскою ідентичності обох славянських стран. Від цієї тої сволочі, що лізе на екран. Під маскою ідентичності обох славянських стран. Ну все, пора заканчувать оце невдячне діло. Простіте за емоції, пробачте, накипело. А в общем, приїжджайте к нам, ми раді будемо всім, хто від попси московської немножко окосел. А в общем, приїжджайте к нам, ми раді будемо всім, хто в путінській Росії конкретно охуєв. Дякуємо дуже. Я вже казав, який час, такі пісні. Те, що ви чуєте сьогодні, це пісні воєнного часу. Колись війна закінчиться, настане мир на наших умовах. І ми заспіваємо про любов, про жінок, про квіти, про небо. Можливо, навіть в дуеті з Віталіком Козловським. Не знаю. Але то буде, коли війна закінчиться. А зараз ми співаємо ті пісні, причому співаємо в такому складі, на тих позиціях, де живуть, де б'ються і де, на жаль, інколи вмирають найкращі сини України. Наш перший польовий концерт відбувся 22 червня 2014 року під Слов'янськом, коли там ще засів Гіркін. В 3 кілометрах на третьому блокпості йшов бій, поле городили камазами. І ми давали концерт, під час якого на поле сіли 3 гелікоптери, які повернулися з гори Карачун для того, щоб добрати боєкомплект, воду, провести ротацію бійців. І пілоти підійшли до нас і спитали, скажіть, будь ласка, а у вас пісня про Путіна є? А ми кажемо, ой, то не наша пісня, ви нас трошки переплутали. Ми, звичайно, таку пісню теж знаємо, але її написали харківські вболівальники. Треба написати слова. Пісню таку, знаєте, розлогу Путін. Добре, кажу я. От саме там, полягше, під Слов'янськом, народилася пісня, яку ми адресуємо людині, хворій голові якої живе така мрія сатанинська відродити велику імперію зла у кордонах 1980 року, я маю на увазі Радянський Союз, і Путіна. Через цього карліка посварилися наші два братні народи. Через нього гинуть найкращі сини України. У мене є друг, товариш, побратим по мистецтву Лесь Подерев'янський. В свій час, коли я задав йому питання, дякую дуже. Лесю, скажи, будь ласка, а в чому полягає, на твою думку, національна ідея України? Він сказав геніально, практично як Платон. А ти нас. От. Тому ми написали пісню, яка так і називається «Путін». Наприкінці є приспів, який ми разом з вами заспіваємо. Ви всі його прекрасно знаєте. Добре? Поїхали.
жив ідейний кагебіст, був невзрачен, неказіст, а іще затятий був сталініст. Взяв історії урок, возродить рішив совок, но с Майданом обосрался і не смог. Він брехав, він лякав, а Майдан йому тихенько так сказав. Кагебіст, кагебіст, бо Україна наша вільна земля. Кагебіст, кагебіст, застрелітесь, для Росії буде лучше для рубля. Кагебіст, кагебіст, бо Україна наша вільна земля. Кагебіст, кагебіст, застрелітесь, для Росії буде лучше для рубля. І тогда наш кагебіст, євразійський цюдаїст, начав діять як простий терроріст. Захопив Донецьк, Слов'янськ, Краматорський, Лисичанськ, лютував там, наче справжній фашист. Він стріляв, катував, а Донбас йому конкретно так сказав. Кагебіст, кагебіст, бо Донбас – це українська земля. Кагебіст, кагебіст, застрелітесь, для Росії буде лучше для рубля. Кагебіст, кагебіст, Донбас – це українська земля. Кагебіст, кагебіст, застрелітесь, для Росії буде лучше для рубля. А тепер хором. 3-4. Путін. Балкон, балкон, не чуємо вас. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Зал, партер, Путін. Хе! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Путін. Ла-ла-ла-ла. Ла-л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 а. Дякую дуже. Дякую. Традицією наших концертів є підтримка такої бойової мистецької організації, що називається «Український культурний фронт». Ми сьогодні привезли до Сум наші, як то кажуть, перли. По-перше, це подвійний альбом Ореста Лютого, лагідна і сувора українізація, весь наш доробок з 2011 по 2014 рік. З автографами, як то кажуть, автора. Їх можна зустріти після концерту в нашій ятці. По-друге, це перший роман Антіна Мухарського, про якого я вже згадував, також з автографами. Він називається «Доба. Сповідь молодого бандерівця». До речі, дітям до 18 можна читати, можна для молоді брати цю книжку. Ну і нарешті отакий перл, який називається «Сказки руского міра». Книжка, як написано в анотації, яка розвалить найближчий час російську путінську квазі-імперію. Тому що б'є попід дих, якщо ізволіть, метить сакральні міста і псевдодуховні скрепи, розрушає пропагандистські міфи, совєтські і постсовєтські кліше. Я більш хуліганської, як то кажуть, книжки за своє життя не читав. «Сказки руського міра». Всі книжки з автографами, лімітовані серії, ну і нарешті оцей перл. Це наш плакат, який підписано з зворотнього боку. З подякою від Ореста Лютого та гурту «Сталін und Гітлер und Путлер капут» в день першого концерту у місті Суми 12.04.2016. Слава Україні і підписи цього нашого гурту. На підтримку організації «Український культурний фронт», директор якої Єлизавета, де ви? Ви є? Єлизавета, є. От вона стоїть, я її бачу.
Что, Денис стоит? А, ну, добре. Він у нас виставляється на аукціон, стартова ціна 100 гривень, дорогі друзі. На згадку про сьогоднішній день можна отримати цей плакат, наш перший плакат авторства Андрія Ярмоленка у приватну, як то кажуть, власність. Це лімітована серія, цифровий друк на холсті 60 на 40. Отже, поїхали, 100 гривень, ціна перша. Хто готовий дати 100 гривень за цей плакат з підписами? 100 гривень, бачу, мерсі, грація, данке, шон. 100 гривень, раз. Далі крок у нас, 50 гривень. Хто до 150, хто готовий дати? 150, добре. Хто готовий дати 200? Підніміть, будь ласка, руку. 100, 200 гривень, 200 гривень, раз. 200 гривень, два. 200, тільки друг коштує 360, розумієте? 200 гривень, бачу, 300 гривень, готові дати? 300 гривень. Далі крок, да, 300 гривень. 300 гривень готові, да? 400 гривень. 400 гривень, бачу, 400 гривень, раз, 400 гривень, два, 400, 400, 500 гривень, бачу, 600 гривень, 600, 600 гривень, бачу, 600 гривень, боже, звідки такі гроші, матір земля, 600 гривень, раз, 600 гривень, два, авторський плакат, 700 гривень, бачу, 700 гривень, дама в білому, ви ще не в білому, тоді ми йдемо к вам, ага. От Мухарський таке казав, Дзенек казав. Так, 700 гривень, раз, 700 гривень, два, 700 гривень, 800 гривень, 800 гривень. Бачу, 800 гривень, раз, 800 гривень, два, 800 гривень, 900 гривень, бачу, 900 гривень, раз, 900 гривень, два, 900, 1000 гривень! Ви не родичка Коломойського? Ні, часу. 1000 гривень, раз, 1000 гривень, два, 1000 гривень, 1100 гривень, раз, 1100 гривень, два, 1100 гривень, 1100 гривень, 1200 гривень, раз, 1200 гривень, два, 1200 гривень, 1300. Боже, у нас такий діалог виходить гарний. 1300 гривень, раз, 1300 гривень, 1300 гривень, два, 1300 гривень, 1400, 1400, раз, 1500, 1500, 1500, раз, 1500, два, 1500, 1600, 1600, раз, 1600, два, 1700, 1700, раз, 1700, два, 1700, два, 1700 гривень, 1700 гривень, 1700 гривень. Що, поліз карман? Ой-ой-ой, треба порахувати. 1700 гривень, я зараз кажу 3. І кажу 1700 гривень, 1800 гривень. Ай-яй-яй, от це Остап Бендер, розумієте? Просто 1800 гривень, раз, 1900 гривень, раз, 1900 гривень, два, 1900 гривень, 1900 гривень, 1900 гривень, 1900 гривень, 2000 гривень. 2000 гривень, раз, 2000 гривень, два, 2500 гривень, 2500 гривень, 2500 гривень, раз, 2500 гривень, два, 2500 гривень, плакат Ореста Лютого, 2000 гривень, з половиною, три, продано, 2500 гривень. Дякую, мерсі, мерсі, грація, данке шон, сенкю верімач, візьміть, будь ласка, ставлю тут прямо авторський підпис, отут от від Ореста Лютого. І передаю в руки директора Українського фронту культурного. Дякую дуже. От, будь ласка, підійдіть. Всі наші, як то кажуть, книжки, диски після концерту можна придбати буде у нашого директора. А ми продовжуємо. Дорогі друзі, хто свій час був піонером? Підніміть руки. Є піонери в залі? Но? Піонери. Піонери в боротьбі за вільну, незалежну, щасливу, заможну, процвітаючу Україну. Будьте готові! О, правильно, завжди готові. Бачите, українізувалися, добре. Колишні комсомольці є? Комсомольці, а тепер сакраментальне питання. Члени КПРС є? Колишні. О, дядько підняв руку. То, точно? Поаплодуйте, поаплодуйте членам КПРС. Бачите? Людина на те й створена, щоб трансформуватися, переживати різні етапи в житті. Ну, так, так, так влаштоване життя. Але якщо ви член КПРС, маєте пам'ятати 78-й рік. Концертна студія Останкіна. На залі, в залі, отак от, в залі сидять красиво космонавти. Отак от, от космонавти красиво. Герман Тітов, отак от, от красиво космонавти. Поаплодуйте космонавтам, от вони в перших рядах. Герої, герої. Отак, значить, сидять, отак от сидять, значить, таджикські хлопкороби. Отак, таджикські хлопкороби, отак. Є таджикські хлопкороби у нас в залі, ні? Ну, поаплодуйте таджикські. Отак от сидять, значить, у нас прибалти. Отак от, прибалти окремо сидять. Отак сидять, значить, нефтяники з Нефтіюганська. Вон, нефтяники, вон, поди. Нефтяники з Нефтіюганська. На сцені стоїть на той час ще заслужений артист Радянської Федерації, ой, Російської Федерації Лев Лещенко і виконує разом із залом, з космонавтами, таджикськими хлопкоропами, нефтяниками і так далі пісню, яка також містить три слова – ла-ла-ла. Ми зараз її заспіваємо, але перед тим скажу, що москаль може жити в кожному з нас.
Москаль – це така тварюка, яку треба в собі душити. І коли він проривається там отак от якимись такими голосами, там типа «Да ми ж так всіх забросаємо», то його треба душити і інколи вбивати. Пісня називається «Убий москаля у собі». Співаємо красиво, як в 78-му році, разом з Львом Лещенко. Всі комсомольці, піонери, член КПРС окремо співає. Лайла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Лайла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Эй, Лайла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Лайла. Москаль, загарник, наволоч і кат, синонім підступу і брехні. Москаль, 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 він українцеві не брат, його не любим я і ти. Москаль лізе на головотку жре, матом криє морду, б'є цитля московської землі. Удалиє москалі. Ти бачиш бідність, бачиш бруд, ти бачиш спалені поля, хати розбиті, рабський труд. Все це діяння москаля. Увага, зараз дуже важливий куплет. Москаль, не росіянин, не казах, не білорус, не армянин. Москаль, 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 не українець, не латиш, не молдаванин, не грузин. Москаль, вічний варвар, вічний хам, бруд російської землі, чуже загарбать, знищить храм. Все це вміють москалі. Дівчата, вибачайте. Москаль не любить, а й би. Для нього вбити це одвічний блуд, одвічний гріх. Все це ознаки москаля. Москаль, страшніший чорт, той москаль. А може він і сам є чорт. Москаль, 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 москаль. Не без урода той народ, в якому чорт москаль живе. Москаль, КДБ і Соловки, і трупом крита є земля. Орди, диявольські полки, все це творіння москаля. Брат росіянин, зрозумій, благають небо і земля, собі ти москаля убий. Убий в собі москаля. А зараз, дорогі друзі, я хочу представити учасників гурту «Сталіном Гітлер Капут». Подивіться на цього хлопця, зріст 1,95 м. Це наш побратим. З міста Луцька, Волинь, Ярема Гай, гітара бандура! Професор Київської консерваторії, лауреат багатьох міжнародних конкурсів з гри на акордеоні, наш побратим з Західної України, місто Стрий, Любомир Бартка, акордеон! І нарешті ваш покірний слуга, автор та художній керівник проєкту «Лагідна та сувора українізація», професор антропології Орест Лютий! Лайла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, лайла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.
Дякуємо дуже. Ну і на сам фінал ми співаємо пісню, яку присвячуємо всім тим, хто боровся за Україну. Знімаємо перед ними капелюхи. Перед славнозвісними козаками, які боронили нашу землю в далекому середньовіччі, перед гайдамаками, січовими стрільцями, перед воїнами УНР і упівцями, перед нашими дідами, дідами, дисидентами, багато хто з них ще живий, хто відсидів 10-15, хто 25 років в таборах, як Левко Лук'яненко. Знімаємо наші капелюхи перед тими хлопцями, що полягли, і дуже віримо в те, що ці жертви не були такими простими, що саме та жертовна кров, яку ми проливаємо зараз за Україну, вона відродить нас, як Фенікс. Наша держава відродиться, і ми дякуємо всім тим, хто стоїть зараз на сторожі нашої незалежності, нашої волі, нашого майбуття. І якщо в залі навіть лишився один Штірліц, такий москаль, він зараз впаде під стілець обов'язково. Тому що зараз на сам кінець ми виконаємо пісню, від якої потім люди падають одразу під стілець. Вона називається «Слава Україні!» Можна співати разом з нами. Лай, лай, лай. Ла-ла-ла-лай, лай-ла-лай. Лай-ла-ла-лай, лай-ла-лай, лай-ла-лай. Лай-ла-ла-лай, лай-ла-ла. Україна, ти далекою була, у неволі посивіла голова. На Сибіру і в мордовських таборах прославляли тебе в думах і піснях. Слава Україні та її синам, запорожцям і упівським воякам, гайдамакам і петлюрівським полкам, Збройним силам України! Наша слава! Наша слава! Наша слава! Дні і ночі проти вражої юрби ми боролись на Донбасі і Дніпрі. Дні і ночі у Карпатах і степах на катів московських наганяли страх. Слава Україні та її синам, запорожцям і упівським воякам, гайдамакам і петлюрівським полкам, українським добровольчим батальйонам. Наша слава! Наша слава! Наша слава! Лай, лай, лай. Дякуємо! Дякуємо, дорогі друзі! Дякуємо за те, що ви з нами. Ми відчуваємо тепло ваших сердець. Ми відчуваємо вашу підтримку. Дякуємо дуже! Рідна ненька, нас мільйони полягли. Дай з долонь напитись чистої води. Всю Європу боронили, як могли, проти нечисті азійської орди. Слава Україні та її синам, запорожцям і упівським воякам, гайдамакам і петлюрівським полкам. Всьому народу України наша слава! Наша слава! Наша слава! Дякуємо! Гурт «Сталін он Гітлер он Путлер капут», професор антропології Орест Лютий. Це я люблю. Боже, яка краса! Дякую вам! А я вам знаєте, що подарую? Я вам подарую отакий каталог «Майдан. Революція духу». Дякую дуже. Тримаємо наш порох сухим і пам'ятаємо. Дякую дуже. Дякую. Дякую дуже за такий прийом, за ваші оплески. Дякуємо. Ну, тоді у мене буде подарунок для всіх. Дякую. Біс.
Хто хоче сфотографуватися, отак зараз сідаю тут на центрі сцени. Готуйте свої фотоапарати, мобільні телефони, гаджети. Підходьте, будемо фотографуватися, якщо не боїтесь. Бо зараз буде звучати пісня, що називається «Ах, Бандеро, український апостол!» Поїхали! Смереко, розкажи мені, Смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя, Смереко? Гей! Ой, Смереко, розкажи мені, Смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя, Смереко? Стоять смереки, пруд тече в Яремчі під горой. Стоїть москаль і пива п'є, товариш дорогой. А ми того москаля надрузки порубаємо, склавом пакети правимо домой. Ой, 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 ах, Бандеро, український апостол. Ах, Бандеро, тобі жилось непросто. Ах, Бандеро, дівчата, підходьте, підходьте, фотографуйтесь. Веди, Степане, і знову на собою. Ой, веди, Степане, і знову на собою. В Карпатах є такий народ, він весело живе. До церкви ходить, Бога чтить і зброю береже. Душа того народа, як найтишна вода, от тільки він не любить москалів. Що мутять? Ах, Бандеро, український апостол. Ах, Бандеро, тобі жилось непросто. Ах, Бандеро, народний наш герой. Веди, Степане, і знову на собою, ой. Веди, Степане, і знову на собою. Ой, Смереко, розкажи мені, Смереко, дякуємо, Суми! Чом ти так ростеш далеко, чарівна моя, Смереко? Гей! Ой, Смереко, розкажи мені, Смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя, Смереко? Дякую! В Одесі є московський поп, він вірить в СРСР. А нашу віру береже дідівський машингвер. Імперські замашки і шутки нашої рашки. І всю оту московську попсу на вила. Ах, Бандеро, український апостол. Ах, Бандеро, тобі жилось непросто. Ах, Бандеро, народний наш герой. Веди, Степане, і знову на собою, ой. Веди, Степане, і знову на собою. Ах, Бандеро, український апостол. Ах, Бандеро, тобі жилось непросто. Ах, Бандеро, народний наш герой. Веди, Степане, і знову на собою, ой. Веди, Степане, і знову на собою. На собою. Дякую, дорогі друзі! Дякуємо, Суми! Запрошуйте частіше! Можливо, ми приїдемо через деякий час програмою махновських анархічних пісень від минувшини до сьогодення. Дякую! З вами були Орест Лютий, Сталін, Гітлер, Капут! Дякуємо, Суми! До нових зустрічей! Дякуємо!